У хорватському місті Ріека нові жителі скульптури чоловічків. Над фігурками трудився іспанський художник. Свої інсталяції він створює ось уже 10 років. Є вони в Іспанії та США. За чим стежать чоловічки і що висміюють, дивіться в сюжеті. Вони ховаються на фасадах будинків, під дахами, на ліхтарях і автобусних зупинках. Настільки маленькі, що одразу і не помітиш. Усі в ділових костюмах з портфелями. Підглядають за перехожими і замріяно дивляться вдалечінь. Ці фігурки – символ темної сторони суспільства. Вони оплакують власну долю і долю всього людства, розповідають ініціатори проєкту. Скульптури символізують архетипи поведінки сучасної людини, нашу рутину. Насправді це показує дискомфорт життя в тій системі, яку ми побудували навколо себе. Іспанський художник Ісаак Кордал подарував Рієці 25 цементних чоловічків. Фігурки, закуті в ділові костюми – своєрідний протест. Вони мають спонукати людей жити у гармонії. Інакше світ заповнить байдужість. Жителям хорватського міста скульптури до душі, хоча над змістом інсталяції вони не надто замислюються. Я б сказала, що він сумує. Він гарний на синьому тлі. Своїх перших чоловічків скульптор виліпив 2006-го. Їх можна побачити посеред закинутих заводів американських міст, на вулицях європейських. У своїх мініатюрах художник висміює ненажерливих політиків і бюрократію. Каже, щоб вижити в нашому суспільстві, потрібна мудрість і гумор. Леся Красун, Ірина Мілошевська. Новини на Першому.